Корупціонерів за ґрати та ще й з конфіскацією незаконно нажитих статків. Верховна Рада ухвалила президентський законопроект, покликаний боротися із незаконним збагаченням. Стосується він посадовців і чиновників усіх рівнів. За президентську ініціативу проголосували 316 народних обранців. Щоправда, це лише перше читання. У депутатів ще є тиждень, аби ретельніше попрацювати над документом. Голосування в цілому запланували провести наступного тижня. Як ловитимуть і каратимуть корупціонерів, розбиралися наші журналісти. Дякую, рішення прийнято. 316 за. Верховна Рада дає зелене світло президентському закону про боротьбу із незаконним збагаченням. Перевіряти, чи чесною працею нажили свої статки урядники, мають прокурори САП та НАБУ. Вони будуть звіряти доходи, статки й видатки. Якщо раптом виявиться різниця у понад 14,5 мільйонів гривень, легального походження цих коштів власник пояснити не зможе. Виправдовуватиметься перед судом. Ба більше, навіть за грати загриміти може із конфіскацією. А якщо, до прикладу, коштів невідомого походження буде менше, ніж 14,5 мільйонів гривень, тоді знову ж таки посадовець відповідатиме перед судом. Але не за кримінальним кодексом, а по цивільному. Максимальне покарання – штраф і конфіскація нелегально нажитого. Чому так? Насправді, якщо ми будемо відвертими одне з одними, то за останні 28 років велика частина активів і всього іншого, воно здобувалося десь не те, що десь у легальний спосіб, десь, наприклад, це людина, яка могла працювати, скажімо так, не зовсім офіційно. За законопроект у першому читанні проголосувала вся фракція «Голос». Однак вони вважають, поріг незаконного збагачення має бути нижчим. Поріг, який незаконного збагачення, який пропонується криміналізувати, є занадто високим. Мені здається, що він аж дуже високий. Тобто там є ситуації, коли ти можеш красти в великих обсягах, і в тебе тільки конфіскують майно, але за це в тебе не буде відповідальності. Про це треба буде поговорити при обговоренні, при підготовці до другого читання і в цілому. За процедурою прокурори САП і НАБУ справи про незаконне збагачення мають передавати до антикорупційного суду. Там посадовець і має довести легальність походження свого багатства. Європейська солідарність – єдина фракція, яка повністю утрималася від голосування за законопроект. Пояснюють, у ньому є розбіжності. До того ж не прописано, чи підпадатиме під покарання посадовець, що заробив великі статки до того, як стати чиновником. Там є ціла низка моментів, які однозначно потребують уточнення з нашої точки зору. Зокрема, там є навіть різниці в таблиці і в тексті законопроекту, де цей поріг визначається 15 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян і 12 тисяч. І це є неприпустимими помилками в таких важливих документах. Але там не врахований пункт 8 – наявні грошові активи, тобто ваші збереження. Якщо ви щось купили зі збережень, які ви отримали, коли були підприємцями, до того, як стали, наприклад, державним чиновником, то це вже не може вважатися таким, як порушення даного закону. Вже наступного тижня Рада має остаточно ухвалити закон про незаконне збагачення посадовців. Вивченням документу та опрацюванням правок займається комітет з антикорупційної політики. Вікторія Аблязова, Алі Карімов, Заман, АТР.